Вітаю вас, автолюбителі. Зараз записую невеличке відео, щоб розповісти вам, яким чином конвертувати різні картиночки, а саме логотип для встановлення логотипу в сучасні магнітоли Джансун, в тому числі, так зробити файл BMP, як це дуже швидко і легко зробити. Виявляється, на сьогоднішній момент, згідно авторського права, всі магнітолам, неважливо, Джансун це чи інший виробник, заборонили розміщувати логотипи автомобільних брендів в свої магнітоли. Що це за логотип? При пуску магнітоли з'являється логотип. Гарно виглядає при запуску, але самих картинок більше немає в магнітолах, тому потрібно їх створювати самостійно. Чомусь китайці вирішили, що використовувати потрібно BMP файл. Не знаю чому. І як виявилось, знайти картинку в BMP досить складно. Тобто, коли ми забиваємо картиночку, там, наприклад, візьмемо автомобіль, ну, який самий популярний автомобіль в світі. Ні, не буду говорити в світі, да? Давайте візьмемо Volkswagen. Лого. Формат BMP. І ось знайти таку картинку в форматі BMP виявляється не так просто. Вони всі знаходяться в інших форматах і не дуже підходять до використання. Їх багато, але насправді не все так просто. Всі ці картиночки, вони іншого формату. Ну, ось, наприклад, візьмемо, який нам подобається логотип припускові, щоб у нас був ну, ось такий. Популярний. Завантажимо цю картинку. Як бачите, формат VP. Веб-формат. Давайте спробуємо відкрити її місце її знаходження і спробувати її взяти, цю картинку. Ось тут багато різних логотипів нам пропонується. До речі, мені не подобається, як вона тут закомпонована. І тут, правда, є декілька нюансів. Наприклад, такі нюанси. От можете будь-яку картинку, до речі, поставити, вашу магнітолу обравши. Нюансом є першим те, що не можна брати сам логотип, адже при конвертації буде зберігатись лише сам логотип, і він розлізеться по всьому екрану. Тому треба брати от саме от такого типу картиночки. Ну, от більш-менш ось така хай буде. Ось. Така ось велика. Ось, нормально. Збережемо її. Подивимося, що у нас там за формат. Чи я набрав BMP з нього. JPEG. Тобто це не BMP файл. Завантажимо, збережемо. Ну, давайте ще декілька. Можна будь-який. Тому це немає ніяких складнощів, можна зберегти і цю, наприклад. JPEG. Так, зібрали ці картиночки, тепер нам треба знайти конвертер. От я набрав просто конвертувати в BMP, і от перший, вже, який тут попався, я беру. Ну, насправді я дещо вам кажу неправду, я вже перевірив, саме цей онлайн-конвертер прекрасно працює. Ну, я переконаний, що інші теж будуть працювати не гірше. Далі обираємо файл і робимо конвертацію. Взагалі можуть бути інші способи, ви можете розмістити це в Paint, адже BMP формат це формат Paint, і потім перезберегти. Так, вибираємо файл. Якщо з інтернетом все окей і він не підтуплює, то ми можемо завантажити. От бачите, похвалив даний Image Online Convert.com, а він зараза підглючує, чи з інтернетом проблем немає. Ну, давайте спробуємо по-іншому. Так. Чого ж ти завис, красавець? Так. Ага, є.
Так, на кінець, мабуть, реклама якась залізла. Навіщо мені відчити? Так, і тут у нас загрузки. Так, загрузки, завантаження. І ось перший візьмемо. Пішов сюди. Так, завантажився файл. Нам потрібно його змінити. І тут вже обираєте. Справа в тому, що залежить від того, який у вас дисплей, можна обирати відповідне розширення. Хоча розширення можна яке завгодно, але краще попасти в рамки. Наприклад, я зроблю для моделей, на яких стоїть дисплей 600p. А це у нас V1 Pro. Модель, а її ще називають DAV-892 або MS-892, може бути ще якась модифікація, там 600p, і прості версії, там одиничка, 1 плюс 16. Там іде 1024 на 600. Все, більш нічого не треба робити, робимо ось так. Відбувається конвертування. Далі я завантажую цей файл. Бачите, він вже отримав у нас розширення BMP. Ось. Я його завантажую і одразу перейменовую. Називаю його ось так: BootLogo. Зберігаю. І буде формат бутлога BMP. Далі цей файл. Далі цей файл. Подивимося, де він у нас показати в папці. Я закидую на флешку. І ви робите, переносите його в магнітолу. Просто закидуєте в корінь, тобто відкрили пам'ять внутрішню і скопіювали туди. І наступний крок у вас дуже простий. Вам потрібно зайти в налаштування магнітоли. Воно по-різному буває. В деяких моделях набрати 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. В деяких магнітолах треба зайти в інженерне меню. І в інженерному меню настройка логотипа. Обрати логотип, і вам з'явиться ось ця картиночка. Її можна буде додати як стартову. І вона буде в нормальному розширенні. Якщо вам, наприклад, буде в нормальному розширенні, ну, в даному випадку, бачите, запросило Paint, тому що це пейнтовський файл. До речі, можете щось все завгодно розмістити в магнітолі, будь-який логотип. Ось так він буде розміщений. І там навіть змінювати і домалювати. Якщо вам потрібен, наприклад, інше розширення, то ви можете зробити ось таким чином. Так, знову конвертер із-за реклами підвисає, але суть та сама. Ми завантажуємо. Давай вже, є. Беремо ось картиночку JPEG другу, завантажуємо конвертер, і отут уже міняємо 1024, а наприклад, інші екрани 1280 на 720. І знову робимо операцію конвертації. Відконвертували, завантажили на флешечку, пішли, вставили в USB і скинули. Але перед цим не забудьте перейменувати файл, назвати його bootlogo. Зверніть увагу, якщо буде декілька bootlogo, то воно не спрацює. Тобто вам треба видалити цю картинку з надписом bootlogo і зробити одну. Недоліком такого способу додавання те, що ви не можете додавати декілька картин.
малюночки. Вони постійно у вас будуть. Постійно одна. Ну, в принципі, змінив автомобіль, поміняв картинку, перестав магнітолу. Адже логотип один, ну, можна міняти вже за бажанням підібрати собі все, що завгодно. Так, конвертер чуть-чуть підтуплений, це із-за реклами, скоріше всього, яка вилітає, стоїть блокування. Так, і знову нажимаєте підлога. БМП. Ну, він попросить зараз його замінити. Це якраз пов'язано з тим, що вже такий файл існує. Ось дуже простий спосіб перетворення і додавання логотипу на ваш автомобіль в магнітоли Android і не лише Samsung. На цьому завершуємо. Підписуємось на канал, якщо вам це цікаво і потрібно. А якщо не цікаво, не підписуйтесь. Також, якщо вам цікавий такий матеріал, такі інструкції, будь ласка, пишіть в коментарях. До зустрічі!